початок повномасштабного вторгнення окупаційних військ Росії на нашу землю не лише змінив хід історії, а й свідомість більшості українців. Зібрались, усвідомили, згуртувались. У Смілянині тримає стрій і жіноча сотня. Перший поверх міського будинку культури перетворився на пункт допомоги українській армії і біженцям. Почали працювати з 25 лютого, почали із сіток. Гарно попрацювали дівчатка, забезпечили певну кількість сіток. І в той самий же день почали, виконала на Фейсбук одяг, теплий одяг для наших захисників, а також для біженців. Речі для тих, хто змушений був тікати з дітьми від обстрілів і бомбардувань, сміляни приносять в будинок культури і досі. Тут жінки одяг розбирають, сортують окремо чоловічий, жіночий і дитячий за віком. Одяг для біженців ми фасуємо від нуля і до підросткового. Тобто дівчатка, хлопчики окремо, штанішки окремо, кофточки окремо, трусики, колготочки, все ми фасуємо окремо. Дорослий одяг також і жіночий, і чоловічий. Люди приносили прямо з магазину, із ринку приносили все новеньке. Ну, де новеньке, де уживане. Біженців, які направляють нас, Ірина Олександрівна чи Тетяна Анатоліївна, приходять сюди, вибирають найпотрібніше. Ну, люди можуть приходити з 8 часов до 16 годин, щоб було все зафіксовано, і де проживає, наприклад, біженець чи потребуючий. В одязі записуємо інформацію, видаємо те, що видаємо. Тобто з дітьми вони можуть прийти і обрати одяг? Обов'язково, якщо мама приходить одна, вона знає, який одяг дитинки треба. Навіть вже видали 4 колясочки ми, і памперси, харчування видали, кому мило там приносили. Тобто був заказ, наприклад, кліч кинули, там дитинки на датету. Принесли і дитинки одразу віддали. Постільне також видаємо. Ну, немає людям на чому спати, то видаємо. В одної сім'ї вони взяли аж 11 чоловік на цьому. Спати нема де, прибігли, ну, приїхали в капцях, без носків, без білизни. Ну, так. Завжди раді допомогти. Чи є зараз у чомусь нагальна потреба, що найнеобхідніше, і чи є потреба в руках так само робочих? В руках робочих потреби немає. В дитячому дорослому одязі потреб немає, але є потреба памперси дорослі, харчування діток, молочні смісі. Окрім допомоги родинам, що їдуть від війни, Смілянська жіноча сотня також активно працює над забезпеченням місцевої тероборони та оперативно реагує на запити військових частин. Постіль також, і матраци, подушки, ковдри, рушники. Хлопцям робимо салфетки, теж забезпечуємо, нашили прапора. Вкладуємо їм у комплекти постільної білизни. Нашила, попросила дівчинок із університету плюс 50, вони нашили аптечки. Аптечки склала, хто приніс із дівчинок з медицини жаропоніжаючі. Що купила? Я що купила? Оля Іванченко, вона теж нам допомагає. Зараз замовила, купили тканини, замовила хлопцям на військову частину, був заказ на бронежилети і на розгрузки, і на балаклави. Балаклави зараз розкроюють, деяку партію вже роздала хлопцям. Потрібно фонарики, наручні часи, ну, як обично, везде, хто просить. Ну, іменно на військові частини.